Нещодавно в соцмережах був такий трошки ажіотаж. Було написано, що від збору коштів волонтерами буде 19,5% сплачуватися до бюджету. Воно вже спростування вже є. То я хочу нагадати, що нічого не помінялося, так як було в кодексі прописано, так воно і є. Всі волонтери повинні зареєструватися в Державному реєстрі волонтерів. Якщо вони там зареєстровані, вони не сплачують податки, але також є певні умови. То волонтери, які отримують кошти, збирають кошти і віддають кошти на військові потреби, на внутрішньо переміщених осіб, ну і на той перелік, який передбачений кодексом і постановою, вони повинні мати підтверджені документи. Повинні мати підтверджені документи про те, що вони дійсно ті гроші витратили на утримання армії чи утримання внутрішньо переміщених осіб, тобто по цільовому призначенню.